Останніми роками китайські позашляховики дедалі активніше виходять на світові ринки, ламаючи стереотипи про низьку якість та перестаючи сприйматися лише як дешеві замінники. Китайські бренди зайняли різні ніші. Havail став масовим гравцем із кросоверами для міста та родини. Chery робить ставку на дизайн та практичність, а її преміум-підрозділ Exit починає конкурувати з європейцями. А ось Tank вибрав шлях справжнього офроуд – брутальні рамні позашляховики з повним приводом та багатим оснащенням. BYD активно розвиває гібридні та електричні позашляховики, пропонуючи великий запас ходу та технології. У результаті китайські позашляховики та кросовери закривають практично всі ніші – від компактних міських моделей до великих рамних автомобілів для серйозного бездоріжжя. І ось на цій хвилі в автомобільному світі сталася подія, яка вже встигла наробити галасу в Китаї. Компанія Leopard офіційно представила свою новинку – Leopard Titanium 7. Машина обіцяє стати одним з найбільш обговорюваних кросоверів у середньому ціновому сегменті і цілком може перетворитися на хід кінця цього року на китайському ринку, і не тільки. Адже компанія планує продавати автомобіль і за межами Китаю. Почнемо із зовнішності цієї новинки. Вона явно успадковує стиль Leopard 5 та 8, але при цьому помітно перекликається з дизайном позашляховиків Land Rover, який особливо сподобався китайській аудиторії. Потужна передня частина, значний бампер і строгі лінії відразу дають зрозуміти – перед вами автомобіль, який нібито готовий до бездоріжжя. Насправді це кросовер з несучим кузовом. Для деяких фанатів бренду це може стати невеликим розчаруванням, але варто пам'ятати – такі машини більшу частину часу проводять у місті, а не в багнюці. Бренд позиціонує його як великий автомобіль для сімейних подорожей на природу. А якщо раптом захочеться справжні пригоди на бездоріжжі, Leopard Titanium 7 впорається. Але про це ми поговоримо трохи згодом у відео. Збоку автомобіль привертає увагу яскраво вираженими колісними арками у колір кузова, квадратними дзеркалами заднього виду, фіксованими бічними підніжками та звичними дверними ручками. Задня частина гармонійно продовжує стиль, ліхтарі перекликаються з передніми. На двері багажника передбачений зручний кофр на 32 літри. Топові версії здивують технологічністю. На даху встановлений лідар для системи допомоги водієві, який в компанії називають «Око Бога» у спрощеній версії DaiPilot 300. Ще більш цікаве – квадрокоптер від DJI, який вміє злітати та сідати при русі авто на швидкості до 25 км на годину, знімати та оминати перешкоди в автоматичному режимі. Новий Titanium 7 має такі габарити. Майже 5 метрів у довжину, шириною 1995 мм та висотою 1865, у версії з квадрокоптером 1956. Колісна база – 2920 мм, а кліренс становить 190 мм. Автомобіль здатний долати броди глибиною до 600 мм, а кути в'їзду та з'їзду – 24 та 25 градусів відповідно. Тож це не просто міський кросовер. За потреби він готовий і до бездоріжжя, але без фанатизму. Спереду машина має класичну підвіску з подвійними поперечними важелями, ззаду – незалежну 5-важелеву систему. А головне – адаптивне демпфування. Воно підлаштовується під дорогу, пом'якшує нерівності і робить поїздку комфортною. Колісні диски – 19 або 20 дюймів, залежно від комплектації. Споряджена маса варіюється від 2230 до 2480 кг. Інтер'єр зберігає відомий імідж з переважанням строгих прямих ліній, сучасно і лаконічно. 5-місний салон пропонується у 3 рішеннях – темно-синій, світло-сірий та темно-помаранчевий. З цифровими системами всередині повний порядок. За останнім словом китайських трендів. Віртуальна панель приладів на 12 та 3 дюйма розташувалася поряд з великим 15 і 6-дюймовим мультимедійним екраном в центрі. 4-спицеве кермо знайоме за іншими моделями бренду, а прямо перед ним 26-дюймовий проєкційний екран. На рульовій колонці акуратно розмістився важіль перемикання передач.
Під центральним екраном фізичні кнопки та дві бездротові зарядки для телефонів потужністю 50 Вт. Нижче зручно розташовані порти USB Type-A та Type-C, а також 12-вольтова розетка. У підлокітнику є невеликий бокс об'ємом 4,5 літри, можна охолоджувати напої або підігрівати їжу. Усі сидіння кросовера оснащені підігрівом та вентиляцією, а передні крісла ще й з функцією масажу, можна відчути себе у міні-спа прямо в дорозі. Панорамний дах відкривається для свіжого повітря, в салоні є ароматизація та стильне амбієнтне освітлення, що створює затишну атмосферу. Голосовий помічник сумісний із штучним інтелектом та вміє безконтактно оплачувати платні дороги. Усі сидіння обтягнуті перфорованою шкірою, а ергономіка другого ряду разом із опціональними 13-дюймовими екранами робить подорож максимально комфортною для всіх пасажирів. Окрема панель керування кліматом розташована під задніми повітроводами. Продумана архітектура салону забезпечує корисний обсяг до майже 71%, непоганий показник у своєму класі. Другий ряд складається одним натисканням, перетворюючи салон на просторе спальне місце, що чудово підходить для далеких подорожей чи відпочинку на природі. Стандартний об'єм багажника – 970 літрів. Якщо скласти сидіння другого ряду, він збільшується до 1880 літрів. Місця вистачить не лише для велосипедів та лиж, а й для будь-яких великих речей. Titanium 7 отримав підключаєму гібридну систему DM нового покоління і буде доступний у двох варіантах – з переднім і повним приводом. Під капотом у всіх версій встановлений турбований 1,5-літровий двигун потужністю 156 сил та 110 ньютон-метр крутного, що працює разом із електромотором на 272 сили та крутним моментом 315 ньютон-метр. Батарея власної розробки літій-залізофосфатна на 26,6 кВт-годин дозволяє проїжджати до 100 км за циклом WLTP у повністю електричному режимі. Також для передньопривідної версії доступна більша батарея на 35,6 кВт-годин. Також літій-залізофосфатна, яка збільшує запас ходу на електротязі до 150 км. Розгін до першої сотні складає 7,9 секунд, а заявлена мінімальна витрата палива – 5,9 літрів на 100 км. Друга версія йде з повним приводом. Тут той же бензиновий двигун, але йому допомагають вже два електромотори – 218 сил та 260 ньютон, метр крутного моменту спереду, та 272 сили та 360 ньютон-метр ззаду. У сумі це дає 490 сил потужності та 620 ньютон-метр крутного моменту. Розгін до сотні у цієї версії займає всього 4,5 секунди. У повнопривідній версії встановлена більша батарея на 35,6 кВт-годин, що дозволяє проїхати до 130 км на електротязі за циклом WLTP. Виробник говорить про мінімальну витрату палива тут 6,4 літри, а з урахуванням 60-літрового бензобака офіційний запас ходу сягає 1300 км. Максимальна швидкість обох версій обмежена на позначці 190 км на годину. Новий Leopard Titanium 7 доступний в 4 модифікаціях для попереднього замовлення. На домашньому ринку стартова ціна – $25 300 за передньопривідну версію з невеликим акумулятором. Якщо хочеться трохи більше запасу ходу, версія з переднім приводом та збільшеною батареєю обійдеться на $1400 дорожче. Для тих, хто планує їздити складними дорогами або просто любить повний привід, повнопривідна версія коштує від 29 до 31 тисячі доларів, залежно від обраного оснащення. На цьому поки все. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, натискайте вподобайку та діліться своїми думками в коментарях. Ваша підтримка надихає нас створювати ще більше цікавого контенту. Тож, до нових зустрічей!